Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні приготую для вас прості та смачні канапки з ковбасою, сиром, помідорою та огірочком. Вашим гостям вони дуже сподобаються, адже вони приготовлені з любов'ю. Спершу беру скибочки батона, чвиркаю на них пару капель майонезу та рівномірно розмащую по усій площині батона. Далі кільцями нарізаю свою улюблену ковбасу та формую для печива у формі сердечка. Формую з ковбаси ось такі сердечка, після чого розрізаю їх навпіл та викладаю половинки на батона. Далі нарізаю твердий сир. Та формую з нього сердечка, які розрізаю навпіл та викладаю на батона поряд з ковбасою. А ще кільцями нарізаю та викладаю огірочок. Далі беру помідорку, нарізаю її у формі трикутничка і теж викладаю на батон. От і все! Ось такі прості, красиві та дуже смачні канапки у мене вийшли. Дякую вам за перегляд, лайк та підписку. Готуйте та смакуйте разом зі мною. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!